Привіт, світ! Це відео, в якому я покажу вам свої 10 найвдаліших, найкращих покупок, які я зробила в інтернеті. Це будуть речі для дому, для зйомок, просто якісь штучки, які подарували мені гарний настрій, можливо, комусь з вас теж вони знадобляться. Тому дивіться, дякую, що ви тут. Погнали! Я почну з моєї найулюбленішої покупки. Це взагалі не покупка, це був подарунок, але я дуже це хотіла, тому що це має бути у вас вдома, чесно. Це маленька лампа для читання, вона гнеться, вона заряджається. Це дуже було для мене важливо, тому що я не люблю ці всі штуки на батарейках, їх треба змінювати, я забуваю, розумієте. Тут є зарядка, вона продається в комплекті, ви її заряджаєте і близько тижня спокійно можете користуватися цією лампою. Ось, до речі, її назва. Взагалі ця лампа призначена для читання. Я ввечері собі, навіть не ввечері, в день лягаю читати. Ось цим прищепляю до книжечки, нагинаю її і насолоджуюсь читанням. Очі не почуть, все чудово видно, це просто, це геніально, це скарб. Не хотіла казати цю фразу, але це скарб. Вона сенсорна, ось тут позначка, куди натискати, вона має 3 режими. Скарб. І навіть якщо ви не читаєте паперові книги і це для вас все не цікаве, я просто, не знаю, наполягаю, щоб кожна людина мала таку лампу, яку можна зарядити в часи блекауту там, чи відключення світла. Це дуже крута річ. Я говорила про лампу 5 хвилин. 5 хвилин я присвятила одній лампі, настільки вона мені подобається. Далі ще одна моя улюблена річ, про яку я вже говорила дуже багато разів у своїх відео, як мені здається, минулого року, тому що я її купила ще минулого року. Це грілка в чохлі. Це, звичайно, гумова грілка. Ось така сіра. Я купувала її на розетці. Просто погугліть грілка в чохлі. Я впевнена, ви знайдете дуже багато різновидів таких грілок. Забула вам сказати, що саме ця грілка приїхала мені трішки з дефектом. І ось цей чохол не зовсім якісний, тому просто майте на увазі. Ця мила коала врятувала мене минулої зими. І вже зараз я теж дістала її, гріюсь. І це просто чудово. Я не знаю, чи це просто якийсь такий вік, знаєте, чи що. Але це дуже круто, коли ввечері холодно, особливо коли вилазиш з душу, ти собі нагріла, поклала і тобі тепленько. І ось цей чохол, він рятує від того, що грілка, можливо, одразу так сама дуже гаряча і неможливо до неї доторкнутися. Оцей чохол, він ніби... Чохол створює бар'єр. О, між цією дуже гарячою грілкою ви одразу можете прикладати її до свого тіла. Або, дівчата, якщо у вас місячні, болючі, на живіт, повірте мені, але все одно краще проконсультуйтесь з лікарем, всі діла, розумієте. Далі річ, про яку я дуже давно думала і завжди казала, чого ніхто не зробить у цю організацію для провідків. У мене тисяча якихось зарядок, флешок, оцього всього, перехідників. Зробіть організатори якийсь для техніки, для провідків. Його зробили, просто треба погуглити. Таке є. Я казала, що в мене багато провідків, насправді їх не так багато, коли ти все отак гарно розкладеш. Бо раніше оце все займало в мене просто цілу шухляду, цілий комод, розумієте, бо все було розкидане, я не знала де що. А тепер, подивіться, все по своїх секціях, флешечки, всі блоки, всі зарядки, всі провідки. Це геніально. Я кажу погугліть, тому що я сама це все шукала просто шляхом гугління, пошуку в інтернеті, і це все підтягує. Прямо на сайти, шукайте, дивіться, це круто. І одразу перейду до наступної рекомендації, до мого улюбленого перехідника. 2 тижні, день в день я користуюсь цим перехідником, тому що я почала активно знімати рілси, і як швидко перекинути файли з камери на iPhone, складно, довго, ось це рішення. Сюди ви вставляєте карту пам'яті з вашої камери, якщо ви займаєтесь фотографіями або відео, і вам треба монтувати або обробляти, Це мусово мати, люди. Сюди ваша карта пам'яті з камери, це ваш телефон, секунда, всі файли є у вашій галереї. Бум! Воно, до речі, ніяк не реагує, просто заходите в галерею, треба ще карту вставити, і там буде позначка «Імпортувати», і все швиденько перекидається. Це мусово, якщо ви займаєтесь фотографією, відео і таким всяким. Ще одна моя малютка лампа, без якої я просто не уявляю свої зйомки. І знову ж таки, якщо раптом будуть якісь відключення світла, це вас рятує, просто на весь день, серйозно. Це дуже потужна, хоча маленька кільцева лампа. Я підключаю її до павербанку, це, до речі, теж моя рекомендація. Звісно, що в кожного там свої вподобання по павербанку, але це, тут прям є все. Всі можливі провідки, до всіх можливих зарядок, всі можливі входи-виходи. Тут є навіть ліхтарик, вона заряджається від сонця. Він, павербанк, він, чоловічий рід. До павербанку її під'єдную, тут одразу сигналить мені ось цей перемикач, що вона підключилась. Тут є багато режимів, я сама не знаю скільки, але вона дуже
ще, розумієте? Вона дуже потужна просто. І тут є якісь різні кольори, ну, типу, такий холодніший. Угу. Ця маленька лампа зможе всю кімнату залити світлом, раптом що. Must have. Навіть якщо ви не займаєтесь контентом, там, не знімаєте відео, вам не треба те світло. Це дуже крута річ. Це називається Atomizer. Це маленький переливник парфум. Тобто, якщо у вас є великий флакон якихось ваших улюблених парфумів, ви ж не будете з собою в сумочку його класти. Правильно? Правильно? Ні, ну можете класти, я не буду вас осуджувати, я не знаю. Але якщо ви хочете зекономити місце в вашій сумочці і все-таки перелити парфуми кудись, придумали люди. Навіть не знаю, де я його купила, але це дуже круто. Ось тут, до речі, кількість парфумів, яка тут є. Але я мушу вас попередити, що ось це натискання, воно підходить не під всі флакони, тому тут треба тестити, пробувати. На цьому моменті я хочу сказати, що всі ці речі мої патреони вже давним-давно бачили, тому що я записую щомісяця мої рекомендації, де я розповідаю про речі, які я рекомендую, які роблять моє життя кращим, які мені подобаються. Це не тільки все, що я можу показати, це і музика, кіно, які мені сподобались за місяць, це мої улюблені справи, якими я займалась. Це улюблена їжа, яку я з'їла, улюблені заклади, куди я пішла. Коротше, це все, що робило мене щасливою за місяць, я для своїх патреонів розказую в щомісячних рекомендаціях. Тому якщо ви хочете першим це все бачити, ставайте моїми патреонами або спонсорами, я буду дуже рада. Я ні на що не натякаю, але мені буде дуже приємно. Про книги я говорю на патреоні, тому що я щомісяця читаю якусь книжку, а навіть інколи і більше, ніж одну книжку, і розповідаю свої враження. Угу, розумієте? Патреон або спонсорство, я буду дуже рада. Дуже дякую. Пилочка для п'ят, для ніг, для стоп, яка врятувала мене десь в 17-18 році. З того часу вона в мене, тому що я активно завжди бігала, завжди була активною, і від цього в мене багато нарослої загравілої шкіри. І тільки ось це може виправити цю ситуацію. Я просто змінюю ось ці насадки, купую нові, і пиляю свої п'ятки. Вам треба ця інформація. Жарти жартами, але це реально дуже покращило моє життя, тому що я не завжди бігала в хорошому зуті, і від цього мені було боляче ходити. Настільки сильними були, ну, типу, аж рани на ногах. І ось ця річ мене врятувала. Тут головне, знаєте, дати їй шанс. Типу, здається, от ти прикладаєш її, нічого не відбувається. Треба просто отак вперто її вімкнути і тримати на тому місці, де вас там наросло. Вона зробить свою роботу. Просто дайте їй час. Це круто. Естетична частина мене неймовірно рада вам порекомендувати підставки під чашки. Неймовірно гарні, неймовірно милі, неймовірно, ну ви подивіться, я не знаю, як це описати, бо це дуже гарно. Вони типу керамічні. Ну, алло. У мене дерев'яний стіл, я часто там монтую, щось п'ю гаряче, і мені шкода, коли слід лишається. Це я купила в English Home, і це підставки, які радують мене вже більше півроку, напевно, я не знаю, тому що, ну, подивіться. Я не змогла визначитись в магазині однієї, як ви зрозуміли, думаю, ай. Вони ще тоді були на гарній знижці, раптом ви шукаєте, тому що я дуже довго не могла знайти класні підставки під чашки. Продаються отакі... Такої типу, не знаю, як це називається, ось цей матеріал, воно сипеться, воно кришиться, це незручно. А це, якщо не побити, це буде надовго. Досить естетики, тепер практична частина мене. Просто я не вірю, що я це показую, але це річ одна з моїх найулюбленіших в хаті. Я купила це, не зовсім в інтернеті, буду чесна. Я купила це в магазині типу все від 1 гривні в якомусь взагалі 2016-17 році, як я тільки приїхала у Львів. Це типу пластиковий друшляк, так це називається. Макарони, будь ласка. Помити будь-які фрукти, ягоди, зелень, будь ласка. Справляється, він просто, ну він не вбиває мене. Він справляється з будь-чим, що ви хочете. Це дуже зручно, це дуже практично. Я вірю, що вони є десь якісь гарніші, естетичніші. Ну, Іра в 2017-му, в 17 років подумала, що червоний то перемога, і не знаю, купила червоний друшлак. Розморозити будь-що. Я кладу сюди, воно все стікає, гарно розморожує. Ну, коротше, воно виконує все просто, я не знаю, реально ця штука. На цьому все. Це були мої 10 найкращих покупок з інтернету, які зробили моє життя і мій побут кращим, легшим, веселішим. І сподіваюся, це відео теж зробило ваш день хоча б веселішим, кращим і легшим.
Якщо вам сподобалось це відео, якщо ви хочете другу частину, тому що в мене ще дуже багато різного прикольного, дайте мені, будь ласка, це знати. Поставте палець вгору, серйозно, це мене дуже мотивує. Я одразу, коли випускаю відео, захочу дивитись, що по пальцях вгору. Якщо там сумно, то мені дуже сумно, тому як підтвердження. Ще обов'язково напишіть, які ваші були найдальші покупки з інтернету. Мені буде дуже цікаво почитати. Можливо, я щось собі придбаю, візьму на замітку. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Посилання на збір, який я прошу підтримати, є під цим відео. Пам'ятаємо, знаємо, що без Збройних Сил України я би зараз не сиділа, можливо, тут і не записувала б це відео, а ви би його не дивились. Тому підтримуємо Збройні Сили України. Також підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36,6.